Vraćamo se do Kanade, da iz Edmontonu dr. Alexa Reva rozkaže pro najnovější dosliđenja nad stvorenjem vakcine proti koronavirusu. Bahato že zmenilo se sa tim koronavirusom v Kanadi i po svijetu. Ja думаю, що то правда сказати, що в Канаді ми дуже добре зробили цей flattening the curve. І ми бачимо, що тепер в Канаді є приблизно 110 тисяч випадків цей коронавірус. Перед тим ми бачили, що найбільше випадків було в Онтаріо, в Квебеку. І що в Альберті не було так багато. Так як ви кажете, то правда, що тепер ми бачимо, що в Альберті на цей per population є найбільше випадків по всієї Канади. Я думаю, що є багато причин на того, але один з принципальних причин є, що в Альберті, бо ми не мали так багато випадків при початку, ми багато більше і багато скоріше відкрили економію, як порівняти до Онтаріо чи в Квебек. І ми все знали, що цей вірус тут буде в населення, і що то буде, і що люди будуть мати цю інфекцію. І ми знали, що будуть більше випадків, як ми відкриємо економію, і ми це тепер бачимо. Тепер я думаю, що то ще дуже важне робити всі ті речі, що ми робили перед тим. Це social distancing, носити маски, як ми не можемо робити social distancing, добре руки мити, не мацати лице. І тепер ми мусимо дуже бажати, що не буде більше випадків в Альберті і в Канаді. Скажімо, пане доктор, до якої міри вам вдається вишукувати і як взагалі проходять досліди, чи проходять досліди відносно знаходження цієї вакцини і якусь резолюцію цієї всієї проблеми? Я думаю, що багато сталося від того часу, коли ми перше говорили. Бо в той час ми не знали, як будуть якісь ліки, щоб були ефективні напроти цей коронавірус. Пару тижнів тому ми бачили результати від таку студію, називається Recovery. І то була студія з Англії, яка шукала, чи цей стероїд, дексаметазон, чи вона буде ефективна лікувати коронавірус. І ці сієнтисти, які вели цю студію, бачили, що був дуже великий ефект дексаметазон, як людина є дуже хвора з коронавірусом. Її треба чи оксигену, чи як їй треба до intensive care. То ми тепер маємо таку ліку, що ми можемо уживати ефективно лікувати напроти цей коронавірус. Навіть цього тижня ми бачили результати ще раз з Англії, вони там шукають за таку вакцину напроти коронавірусу. Вони цього тижня нам дали результати дуже такі прелімінарні результати, але результати, які нам показують, що дорога знайти вакцину, ми вже на неї їдемо і маємо добрі результати. І я сподіваюся, що ми будемо мати вакцину напроти коронавірусу чи до кінця цього року, чи під час зими, чи дуже скоро після того. То є багато такий прогрес, як ми шукаємо за таку вакцину. Пане доктор, власне цікаво, що ви говорите. Давніше казали, що то триватиме 18 місяців до 2 років, а тепер ви говорите вже навіть тепер про цю зиму. І цікаво також спитати, до якої міри всі ті інституції дослідчі
спілкуються і співпрацюють одна з собою. Я розумію, що ваш інститут та University of Alberta з Вухан якось співпрацює. Бачу також, ви згадували також, що в Англії діється з Oxford. Але також бачимо rogue countries, наприклад, Росія, яка пробує красти цю інформацію. Це було, власне, минулого тижня. Перше вони хочуть красти, тоді раптом признаються, що хочуть заплатити. Але взагалі, не специфічно, але чи ви бачите, ніби я розумію, що з Росією там великої співпраці не знайдеш, але чи взагалі світ співпрацює разом, академічний, науковий, про відношення цього коронавірусу? То я думаю, що якраз то є причина, чому ми бачимо, як ця робота на цю вакцину так скоро стається. Звичайно, щоб створити нову вакцину, то бере 2, 3, 4, 5 років. Але ми бачимо цей коронавірус по цілому світі. І ми бачимо, як то може бути дуже тяжко для шпиталів, на нашій медичній практиці, як буде багато таких випадок коронавірусу. То ми тепер бачимо, що по цілому світі, в Канаді, в Америці, в Англії, в Європі, навіть в Китаї, ми всі пробуємо разом працювати, щоб знайти таку вакцину. І за ті причини, то чому я кажу, що то є можливо, що за 6 місяців, 12 місяців ми будемо мати ефективну вакцину. Мати ефективну вакцину – то перша річ. Друга річ є, щоб люди брали цю вакцину, але я думаю, що перше треба її знайти.